державності, які ми з вами разом крок за кроком зводили останні 5 років. Опозиційна платформа Бойка Медведчука, ОПОБЛОК Мураєва, Вілкула стають все агресивніше, стають все нахабніше. Вони наші головні опоненти на цих виборах. І хочу їх заспокоїти. Порошенко нікуди не дівся. Заповзе та назад під плінтус. Народ Порошенка підтримує. Порошенко дуже дякує народу. Спасибі. От почуйте, ми не дамо їм можливості претендувати на участь в новій коаліції, бо це злочин проти України. Ми не дамо їм можливості, щоб вони заповзли в уряд, бо це злочин проти України. Ми спільно не дамо їм можливості, щоб вони зсередини коаліції або зсередини уряду диктували Україні і українцям волю Москви. Скільки би грошей їм Росія не виділяла. П'ятій колоні не місце в українській владі.